Не для всіх волинських школярів завершилися різдвяні канікули. Учні одного з інтернатів на Волині не сіли за парти, адже заклад досі залишається без фінансування. Мова йде про Володимир-Волинську спеціалізовану школу-інтернат 1-3 ступенів Центр освіти та соціально-педагогічної підтримки, яка є комунальною власністю обласної ради. Сьогодні це питання обговорили на засіданні бюджетної комісії. За словами начальника управління освіти Волинської обласної державної адміністрації Людмили Плахотної, цей навчальний заклад в рамках 8-річного експерименту мали включити в загальний тип освітніх закладів і фінансувати з місцевого бюджету. Оскільки цей тип закладу по експерименту був як соціальна, на перший план виведена соціальна складова, відповідно, сьогодні цей заклад виконав свою місію як заклад соціальний, але ми сьогодні маємо в законі завдання перед обласною радою створити якраз той заклад, який буде надавати якісну профільну підготовку. Людмила Плахотна пояснила, що фінансування такого закладу з бюджету області суперечить бюджетному кодексу, адже більшість учнів, а це 54%, що там навчаються, є місцевими. Тому школу-інтернат потрібно передати на баланс міста Володимира-Волинського. Заступник міського голови Лариса Кулікова не проти такого рішення, але переконує, що це потрібно зробити сесійним рішенням обласної ради. Здійснюється на підставі рішень відповідних рад, прийнятих кожною зі сторін, укладення договору. Будь ласка, до цього рішення про 12 прийміть рішення, щоб передати фінансування міській раді. Ми приймемо рішення включити фінансування, включимо в бюджет цю установу і будемо фінансувати через зйомки. Але це має бути рішення ради, як засновник. Директор департаменту фінансів ОДА Ігор Никитюк каже, що кошти на фінансування школи-інтернату є, хоча обласний бюджет і досі не прийнятий. Частину коштів, скажімо, ми передбачили на 8 місяців, частину коштів нерозподілених залишили. Врешті члени бюджетної комісії рекомендували виконавчому комітету Володимиро-Волинської міської ради включити школу-інтернат в перелік закладів, які фінансуються з міського бюджету. А поки триває бюрократична тяганина, школярі продовжують відпочивати і відставати від своїх ровесників з інших шкіл. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.